Привіт, латифундисті. Сьогодні ми розмовляємо про Дунай. Говоримо із Дмитром Казаніним, який є засновником компанії Теос Термінал. Вона, зокрема, працює і по Дунаю. Не лише це її основний напрямок, але переважно зараз все-таки працює на річці. Дмитро, Росія атакує останні дні інфраструктуру південних портів. Скажіть, будь ласка, яка зараз там ситуація? Що із взагалі із настроями? Чи працює взагалі ринок? Ну, наразі ринок працює, баржі і морські судна ставляться до причалів, але тенденція є не дуже доброю по тій причині, що дуже мало суден, які готові заходити, а якщо готові, то по дуже дорогій ціні. Ну і також така ж ситуація із баржами. Баржі на рівні 44 євро так і тримаються, що ну, наразі є за високою ціною. От, в принципі, да, ну, йдуть обстріли Рені, Ізмаїлу. Вчора це була по Кілії, тобто порт Кілія. Тобто, ну, по всім портам, які зараз працюють на Дунаї. За вашими даними, зараз це якось демотивує ринок? От я пам'ятаю, коли перший обстріл був по Рені, то я спілкувався з одним великим оператором ринку, то він говорив, що вони познімали ціни з елеваторів, тобто вони призупиняють речі. Чи якось вже адаптувалися до цієї історії? Ну, головне адаптування – це те, що ну, люди не завозять в склади зерно, да? Стараються працювати з колес. А робота з колес, особливо зараз з тими пробками на автомобілі, воно дуже ускладнює процес. Да? Навіть автомобілі сидять біля порту, вони фізично не можуть з'їхати в тій кількості, якій потрібно, бо є проблеми з чергами. Но інша ситуація з вагонами. З вагонами трохи проще працювати, тому що в тебе груз вже на колесах, вже в порту, да, залишається тільки ну, проблема з пошуком суден. Тобто легко здогадатися, що зараз просто кілометрові черги на під'їзді до дунайських портів. Вірно, да. Вірно. Якщо порівняти із довоєнними ставками, по не довоєнними, до ставками до обстрілів, скільки десь складало це на баржі і на більших суднах? Баржа коштувала 18 доларів, ну там в євро це ще дешевше, да, на Констанцу. А хендік коштував на Констанцу в районі 15-13 доларів. Тому, ну, колосальна різниця, дуже велика. Зрозуміло. Тобто до цих обстрілів дешевше було взяти хендіка, відправити на Констанцу, чим брати баржу навіть. Я розумію, що один із найбільших румунських операторів суден якраз там забезпечував чи не третину, здається, всього флоту по Дунаю. Там, можливо, ви мене поправите. Там якось це вплинуло на них. Там я не знаю, чи є такі випадки, коли якісь там конкретні оператори просто відмовляються після цих обстрілів робити. Тим більше на Ні, там була така ситуація, там тимчасово було, поки вони там не домовились за страхування. Зараз уже вони можуть працювати. От наразі у нас там також є румунські партнери, які ну там можуть заходити в наші порти, да. Ну, тобто, як такого великого там відпливу по барж, то немає, да? Тільки ціна, то що висока. Баржі є в наявності. Також не треба забувати, що найбільший там дуже багато барж є у нашого підприємства ВДП, да? Також вони забезпечують великий потік баржами. Тому ну, як то кажуть, благодаря їм і виконується, да, лина обсяг перевезення. Все-таки в них великий парк барж. От. Ну, да, тенденція тільки погана, поки що по морським судам, висока ставка і невелика кількість вибору, да, суду. Скажіть, взагалі, чи рахуються зараз якісь культури, оскільки ми розуміємо, що зараз там по ранній зерновій ході там десь завершився збір врожаю, тобто зараз і той же сама Українська зернова асоціація, вона підвищує прогноз на 3,7 мільйонів
тонн врожай. Ну, тобто у нас якби зерна вистачає. Я розумію, що в Європі теж непоганий врожай, і в тих же самих Румунії, наприклад. От що з цінами? Не Тобто, тільки, що треба брати, треба і Бразилію, кукурузу, да, яка зараз там по ціні набагато більш конкурентніша, ніж наша, да, там 95 доларів. Тобто навіть деякі трейдери зараз розглядають покупку там кукурузи, да, а не з України, ну і за ціни. От, такі культури, там масові, кукуруза, пшениця зараз дуже погано рахуються. Тобто масового потоку цих вантажів ми не бачимо. Зараз єдине, що їде в великому обсягу, це рапс. Рапс з перевантаженням Констанції на більш великі суда розміру Панамакс. І те, що має їхати там з середини місяця, це соя і це шрота. То, що може бути, то, що ми бачимо, і то, що планується їхати, то, що в нас є план ухвести. Тобто зернові не рахуються. Так, ну дуже важко. Це прям потрібно, щоб і був гарний контракт, і щоб логістика все чітко відпрацювала, щоб не було ніде ніяких збоїв. Дмитро, ваші думки щодо тимчасових коридорів? Тобто вже три судна, здається, пройшли. Там які ваші прогнози щодо цієї історії? Наскільки я знаю, вони вийшли, але не зайшли. Поки що, щоб заходило, я не бачу. Я бачу, що це суда, які там Вийшли, стояли, так. і вони вийшли, да. Подивимось на рахунок захід, коли щоб зайшли, завантажились і вийшли. Це більш цікава ситуація, да. Но те, що ми бачимо, що переговори поки що Ердогана, вони ніяк там не закінчились успіхом. Із останніх новин в надії запропонували альтернативний варіант, це наш коридор, да? І я, в принципі, гадаю, що це краща альтернатива, ніж зернова угода, щоб працював наш варіант зернового коридору. Тому що ми не будемо йти на якісь поступки і будемо самі контролювати цю ситуацію. Я вважаю, якщо є такий план, то, мабуть, і продумані дії, і протидії різним сценаріям. Скажіть, Все-таки що в надії, що цей план буде працювати. Я надію, що він буде працювати. Дмитро, скажіть, що з рівнем води зараз на Дунаї? Ми ж мали сезонне мілковіддя, чи зараз трохи поліпшила ситуація? Ну, в принципі, морська сторона, вона залишається зараз на рівні, верні, 7 метрів біля морських причалів. В Ізмаїлі також на рівні 7 метрів є деякі причали, там не всі причали, но є 7 метрів рівень води. А в Затоні, тобто для навантаження барж, вода впала на метр. Тобто іменно в частині Затону вода припала. З морської сторони не тримають. Якщо продовжаться атаки на порти Дунаю, там ваші прогнози, то оскільки це чи не єдина зараз наша така експортна, нормально більш-менш працююча артерія, тобто ринок вже якось втягнувся в цю історію, бо пам'ятаєте, коли ми з вами перший раз спілкувалися, були очікування, що після там не приведи там Господь другий раз буде атака на Дунай, там ніхто по ньому працювати не буде. Стягнулося. Так, я бачу, що наших хлопців не зупиняє ці ризики. Це, ну, в таких умовах ми працюємо, да. Но, сказати правду, то ППО все покращується, да. Все більше ми бачимо кількість збиття цих шахідів. Тому я надію, що ми дійдемо до 100% збиття їх, і ця загроза, ну, більше не буде таковою, да? І можна буде працювати спокійно на Дунаї, незважаючи на те, що Кацапа буде запускати на нас цих шахідів. Розраховуємо на це. Дмитро, дуже дякую вам за оперативний коментар. Да, вам дякую, рад був бачити. Всім мирного неба і гарного настрою. Дякую.